Вітаю всіх любителів футзалу. Рідне, ДЮСШ номер 4. Саме тут усе готове, друзі, до початку матчу заключного 10-го туру групового етапу першої ліги України із футзалом. Між собою зустрічаються одні із лідерів команди, які претендують на друге місце. Це наші гості сьогоднішні із Коломиї. Команда «Фурнітура Експрес 24» і місцевий «Еліксус Хімік Танчик» теж рівненської команди. І тоді перемогли рівняни з рахунком 9-1. Зараз небезпечний момент, друзі! Який же ж швидкий початок від Романа Гаврилюка. 15-й номер команди «Фурнітура Експрес 24» на першій хвилині нашого матчу відкриває рахунок. Ось так, друзі, не встигли ми навіть ознайомитися із усіма Романа Гаврилюка. Тепер можуть трішки хлопці з Коломиї грати вже із позиції того, що вони попереду. Але Михайло Валюк зараз прибирає Гаврилюка. І який же ж постріл від Михайла Волінюка по першому матчі між цими командами, який відбувся в Коломиї. Ох, Кіфяк на місці! Красунчик Вадим Кіфяк! Зреагуваються створювати моменти. І коломийці ось так можуть розраховувати лише на контратаку. 2-1. Що буде? А буде, друзі, сейв від Лавренчука. Класно втік Мирослав Бойко. Назар Коломис під шостим номером він грає. І також ось зараз обороняється Артишевський. З-під нього пробивали коломийці. І стійка рятує зараз кардинал. Є позаду Мартиненко, є і Лавренчук, але на Мартиненка віддає Синьяч. Мартиненко пробиває, Кіфяк знову дістає м'яч з непіддальної стійки. Непотужний був удар до воріт Вадима Кіфяка. Парфенюк на Преслубського. Семенюк, удар в дотик від Семенюка. Все бачив Вадим Кіфяк, не став чіпати кулястого. Дотор когось із гостей, тому кутовий для рівнян. І не встигають вони його як слід завершити. Тому 0-1. Після першого тайму «Кардинал 2», «Авангард» «ДЮСШ 4» поступається команді із Коломиї, команді «Фурнітура Експрес 24». І має опцію із Мартиненком, він цю опцію задіяв. Волянюк поставив широчезну спину і попробуй забери! А Малиновський ось так зліву і перший постріл. До речі, в цьому поєдинку він з тобою обігралися під удар Горбульку. Ковальчук забирає м'яч. Який же ж класний пас, але не встигає до нього Василь Блашук. Тут аплодисменти потрібно слати на адресу Дениса Лавренчука. М'яч Данило. І спокійно поки що перепасовуються рівняни. Другий тайм, можна сказати, що за ними. Кулініч, як же стікає Кулініч, який же ще суперсейвище від Вадима. Проходить пас на Малиновського. Тримається за ногу Максим. Дісталося йому у боротьбі із Романом. М'яч під лівою Мартиненка. Ну, все перекрито, складно тут зараз проходити цю оборону, але Мартиненко як же ж розібрався! Мартиненко, друзі, це щось фантастичне! Ой-ой-ой, 14-й номер Артем Мартиненко на 27-й хвилині нашого поєдинку. Подивіться на цю красу. Мартиненко прибрав свої дороги опонента і відправив м'яч. Іваничук зберігає м'яч, відпасував на брата. Тікає тут Петро Іваничук і пробиває непогано дуже. Якісний зараз. І лише самовіддана гра Вадима Кіфякара рятує від другого пропущеного гостей. Малиновський! А тут уже ніхто нічого не може зробити. Максим Малиновський на 32-й хвилині робить рахунок 2-1 на користь «Кардиналу 2», «Авангарду 4». Бачимо, що поборовся Горбулько. І Малиновський повернув, друзі, «Авангард», «Кардинал 2», «Авангард 24» у гру. Саме його індивідуальні дії дозволили рівнянам відігратися. Зараз Лавренчук дуже далеко пішов, удар такий неприємний для Кіфяка, але справляється. Козлюк не проходить, Володимир Іваничук, тікає Володимир. Є, ні, перепрошую, це Петро Іваничук був, він зараз віддавав на Володимира Іваничука, і Володимир якісно пробивав, здавалося, м'яч може пробивати, але довго думав Воренюк, що ж робити із кулястим. Відповідь «Фурнітури» і Денис Лавренчук, оплески йому. І оп, зберігає він м'яч для цієї команди. Крамар помиляється, Горбулько на Воленюка, Воленюк пробиває, ой-ой-ой-ой-ой! В стилі Карлоса Пуйоля. Лаврилюк перепасувався з Блащуком, не проходить цей пас, але
п'ятий польовий, тут відкидає стійка, вдруге в нашому матчі рятує рівненську команду Крамер, з другої спроби не так класно. Всі все розуміють. І фурнітура «Експрес-24» поступається у Рівному, «Кардиналу-2», «Авангард» «Дюсача-4». Поступається у двох поєдинках, у домашньому програли 4-3, а...